Приправимо потрібний матеріал за діло: темпера барви, папір, чопіч, вода, палета шкарі і плескарський трак. С траком притрдите папір на подлагу. На папір налепите трак в облике дебел брез. Равно тако с траком на дебла брез додайте веї і місяць на небо. За обділаву траку придлепленням упоробите шкар'я. Будете привидны. Змішайте модро-віолічну і білу барву на палеті. Прибарвайте у заді, яке бо представляло ночне небо. На то привидно одлепите трак с папирья. В наследних кураках бому упорабили чопіч. Змішайте модру барву з білу, докуда настане ніжний світло-модрий оттінок. Привидно побарвайте дебла і веї само на ені половиці, карбо уподобила сенсу. С темно-модру барву наришите лисы на брезах. Лисы распорядите нередно по деблу, да добите чим боль наравенный взгляд. З білу барву наріжите піки на узаддю, які будуть приказували сіючі звезди ночного неба. Наше устворяльне діло є кончано. Поскусите устворите исту слику дома, и результаты нам пошлите по электронской почте, который на слов найдете в опису видео. Желаем вам устворяльных успехов!